Доброго усім вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. З вами у студії Наталія Ячкалова. Залишайтеся з нами і сьогодні у випуску ви побачите про таке. Миколаїв засніжило. Вже є перші наслідки. Автомобільна аварія на Одеській трасі та пробка на Варварівському мосту. Одне із найпотужніших підприємств Миколаївщини – державне підприємство «Зорямашпроект» підбило підсумки року. Від теорії до практики. Приватне акціонерне товариство «Миколаївгаз» продовжує готувати кваліфікованих спеціалістів. В цьому класі зібрані десятки найновітнішої техніки. Саме тому тут можуть не лише навчатися новачки, але й підвищувати свою кваліфікацію вже досвідчені слюсарі. У зв'язку з погодними умовами Миколаївська Державтоінспекція звертається до водіїв. До Миколаєва прийшла справжня зима. Вулиці міста замело. У зв'язку зі складними погодними умовами сьогодні з 16 години до опівночі вводиться обмеження руху для вантажних транспортних засобів. З опівночі до 6 години ранку обмеження буде скасовано. Державтоінспекція звертається до водіїв з проханням не залишати транспортні засоби у нічний час на проїжджій частині. Співробітники ДАІ просять водіїв у разі виникнення скрутної ситуації на дорозі для отримання допомоги негайно телефонувати до чергової частини управління ДАІ за телефоном код 0512, телефон 21 20 91. Миколаївський міський голова Юрій Гранатуров розповів телефоном нашій редакції, що робить міська влада для забезпечення безперешкодного пересування жителів міста та транспорту. Снег пошел после 9 часов утра. Огромное количество легковых автомобилей и общественного транспорта в этот период было на проезжей части, что затруднило посыпку. Очистка дорог началась своевременно, однако огромное количество транспорта, стоящего вдоль дорог в карманах, тоже затрудняло это движение. Сотрудники государственной автоинспекции будут выстраивать грузовики у въезда в город, потому что комиссия по техногенным и экологической безопасности приняла решение с 16.00 до 0 часов въезд в город закрыть. С 6 утра въезд в город опять будет закрыть. Там же, где будут выстраиваться эти автомобили, будут при необходимости установлены палатки для обогрева водителей. В настоящее время сейчас 10 единиц хорошей техники работает на очистку автодорог, и 7 единиц это пескоразбрасывательные машины, которые готовятся к ночи, потому что метель продолжается и ветер усиливается. Штаб работает тоже круглосуточно, все на своих рабочих местах. Перші години сніжної непогоди вже принесли негаразди для водіїв. Поблизу Коблева не розминулися пасажирський автобус та вантажівка. На жаль, внаслідок зіткнення загинуло двоє людей. Ще двоє отримали тяжкі травми. Вранці близько 8 години на автодорозі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ між селами Чапаєвка та Красне Березанського району відбулося зіткнення автобусу та вантажного автомобілю. За попередніми даними, водій автобусу в Анхуль, рухаючись зі сторони міста Миколаїв в бік міста Одеса, з невідомих причин допустив виїзд на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення з автомобілем «Мерседес», який рухався в бік міста Миколаїв. Від отриманих травм на місці пригоди загинули обидва водії, а один пасажир «Мерседес» і один пасажир автобусу з травмами різного ступеню тяжкості доставлення до медичних установ. Наразі правоохоронцями проводяться першочергові слідчі дії, в результаті яких буде встановлено остаточну причину пригоди. Державтоінспекція звертається до всіх учасників дорожнього руху з проханням під час складних погодних умов не наражати себе на небезпеку, користуватися пасками безпеки, дотримуватись безпечної дистанції, не перевищувати швидкість, утримуватись від різкого гальмування, порушень правил обгону, маневрування, а по можливості зменшити або взагалі утриматись від виїзду на дороги. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Йдемо далі. 2014 став роком серйозних випробувань для унікального миколаївського підприємства «Зорямашпроект». В першу чергу йдеться про диверсифікацію ринків збуту, адже протягом тривалого часу основним експортером продукції гіганта газотурбобудування була Росія. Тим не менш, серед підсумків року для комплексу чимало здобутків. Це засвідчило традиційне урочисте нагородження переможців конкурсу «Профмайстерності» та лауреатів премії підприємства.
Буквально напередодні свята керівник підприємства спілкувався з президентом України Петром Порошенком і передав колективу вітання та високу оцінку від глави держави. Колектив в тому числі і обладає большим запасом прочності. Тому що, по суті, цей рік ми з вами прожили без ринку Росії. Нам удалося за останні там кілька місяців зробити невеликий розворот, або великий розворот, для того, щоб, несмотря на вот эту сложность, которая у нас возникла, у нас не было с вами перебоя заработной платы, не было перебоя по многим вещам, которые есть устоялись в коллективе. Лауреатами премії підприємства щороку стають заслужені досвідчені фахівці. До речі, підвищений святковий настрій був не лише в учасників урочистих зборів, завдяки вітанням та блискучим виступам творчих колективів Миколаєва. Днями працівники отримали 13-ту зарплату в розмірі, як підкреслили, більше ставки. Серед інших підсумків підприємство зберігає власні об'єкти соціальної сфери – 5 дитсадків, бази відпочинку тощо. А що ми благодарні? За то, що ви взагалі всі є. За те, що у нас є підприємство, як бренд Миколаєва. За те, що є люди, які прийшли юношами на це підприємство і працюють на ньому всю свою сознательну життя. Ми вважаємо всіх, кому є чим займатися. Всіх, хто созидає, всіх, хто створює, всіх, хто працює і всіх, хто, як ви, наповняє бюджет. А ви більше всіх. Також цього дня відзначили молодих спеціалістів, переможців конкурсу професійної майстерності «Зорі Машпроекту». Скільки б ми не говорили о наших досягненнях, о наших успіхах, о нашому вкладі в розвиття государства, області, міста, машиностроєння України, о наших успіхах на мировому ринку, на нашому підприємстві, саме головне, саме цінне, саме важливе – це трудовий колектив, це його працівники. Федір Бондар, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Волонтери народного проєкту передали військовослужбовцям 79-ї окремої аеромобільної бригади лазерний дальномір. Цей пристрій використовується для виміру відстані до 10 кілометрів. Вартість подарунка для військових – 13 тисяч доларів. Кошти збирали, знову ж таки, небайдужі українці. Таких лазерних дальномірів в Україні лише два. Наразі артилеристи 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади завдяки волонтерам забезпечені цим дивом техніки. Це устройство бінокулярне, таке ж, як от звичайний бінокль, тільки смисл в тому, що крім оптики, яка дозволяє далеко дивитися, там є ще й лазерний дальномір, який посилає луч невидимий і приймає його спеціальним прийомником. І там на достатньо понятному дисплеї видно розстояння, і куча всяких приємних мелочей, типу інклінометра, це устройство, яке міряє возвишення об'єкта над смотрящим. Тобто це дуже важливо для артилеристів. На ньому написано «Армія України від народу», не для перепродажу, і адрес нашого сайту нашого проєкту «Народний.org.ua». Вже зовсім скоро цей військовий пристрій стане у нагоді артилеристам на сході України. Наталя Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Приватне акціонерне товариство «Миколаївгаз» продовжує готувати кваліфіковані кадри. Сьогодні підприємство офіційно відкрило ще один навчально-виробничий клас. Що в ньому особливого та чим майстерня відрізняється від інших, дізнавались наші кореспонденти. В цьому класі зібрані десятки найновітнішої техніки. Саме тому тут можуть не лише навчатися новачки, але й підвищувати свою кваліфікацію вже досвідчені слюсарі. Загалом майстерня розрахована на навчання одночасно 10-15 людей. Вся техніка, представлена тут, широко використовується в помешканнях миколаївців. Але до останнього часу власноруч розібрати ці прилади учні не могли. Саме тому навчання частіш за все і обмежувалися лише теорією. Має під руками не тільки якісний учебний матеріал, має під возле себе не тільки професіонального і знаючого преподавателя, окончательно и в полном объеме овладеть навыками и специальностью, профессией, невозможно без практической апробации теоретических знаний на практике. Всі представлені прилади в начальній майстерні були привезені безпосередньо з підприємств виробників. Слід зазначити, що вартість такої аудиторії може сягати 250 тисяч гривень. Але завдяки спонсорській підтримці виробників газового обладнання вдалося зменшити ціну майже до нуля. Все обладнання – подарунок. Столи робили власними руками працівники підприємства, а на ремонт в аудиторії кошти виділяли із бюджету ПАТ «Миколаївгаз». Це
результат, як кажуть, співпраці наших начальників управлінь і учбового класу. Тому що коли стало питання про те, що наші, будемо так говорити, робітники, які виходять з нашого учебного учбового класу, не завжди мають сміливість робити на дійсному робочому оборудованні, стало питання те, що їх треба це навчити в класі. Денис Іванов, Олександр Пан, ТНМ. У другій частині нашого випуску дивіться про таке. Суботник на Кінбурзькій косі. Намагаємось і самотужки, і з залученням громадськості, і в першу чергу установ організацій, які можуть надати матеріальну допомогу в цьому плані. Вживаємо такі заходи по реліквідації. Дід Мороз та Снігуренька нагадують пішоходам про важливість дотримання правил дорожнього руху. Дід Мороз під забороною. Професійний дідусь із 40-річним стажем спростував нашій програмі цей фейк. Наступаючим Новим роком я поздравляю останні лет 40, це точно. Це нічого не міняється, нічого не буде мінятися. Дід Мороз був, є і буде. Миколаївські художники звітують перед земляками новорічно-різдвяною виставкою. Одна з найбільших проблем Кінбурнської коси – засміченість заповідних територій. Зробити Кінбурн чистішим напередодні Нового року намагались працівники Національного природного парку Білобережжя Святослава та небайдужі місцеві жителі. Проблему утилізації побутових відходів на Кінбурнській косі не вдається вирішити вже багато років. Власного санкціонованого сміттєзвалища півострів немає. Найближчий населений пункт, де є полігон розміщення відходів – це Гола пристань. В умовах піщаного бездоріжжя транспортувати туди сміття досить проблематично. Стихійне звалище поблизу села Покровка накопичувалось не один десяток років. З початком роботи Національного природного парку Білобережжя Святослава одним із завдань, які поставило його керівництво, було наведення належного санітарного стану на території Кінбурзької коси. Ми намагаємось і самотужки, і з залученням громадськості, і в першу чергу установ організацій, які можуть надати матеріальну допомогу в цьому плані. Вживаємо такі заходи по ліквідації. Акція з прибирання сміття на цьому звалищі стала вже четвертою у поточному році. У нас на ці свалки давно вже йде уборка. І ми от, і апрель, і май убирали, і літом. Тому що у нас, коли йде рекреація, убирається мусор на косі, вивозиться, і тут постійно догружався. Якщо ми тут мусор не убирали, тут його було б набагато більше, ніж його весною було. Тому що постійно услідити за всім невозможно. Хтось ночі вивіз. У передногорічному суботнику на Кінбурзькій косі взяли участь близько 30 працівників національного парку, до них долучились місцеві жителі, депутати, журналісти. До цього часу ініціативи такої ніхто не виявляв. І, звичайно, видно, що проводиться робота і з місцевим населенням, і із школою. Національний парк дуже тісний зв'язок має із Васильівською школою, проводить багато занять. Я принимаю участие не первый раз в подобных акциях, так как мы тесно сотрудничаем с Национальным парком Белобережья Святослава. Я люблю косу. Я считаю, что это чудесное место для отдыха. И чтобы сюда привлечь максимальное количество туристов, именно для зеленого туризма, для чего коса в принципе предназначена, здесь в первую очередь должно быть чисто. У прибиранні було задіяно 5 одиниць техніки. Спонсорську допомогу парку надали товариство з охорони птахів та компанія «Кока-Кола», яка оплатила роботу 3 камазів. Цього дня з території Кінбурзької коси до Голої пристані було вивезено близько 30 кубічних метрів сміття. Олена Пономарьова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Майже 10 років при бібліотеці імені Олексія Гмирьова діє Миколаївський бібліотечний центр «Вікно в Америку». Його робота стала можливою завдяки отриманому від посольства Сполучених Штатів Америки гранту і за підтримки фонду відродження. І хоча ювілей центр відзначатиме у лютому, активна підготовка до свята ведеться вже зараз.
Грантовий проєкт був написаний за ініціативи дирекції бібліотеки у 2005 році. Відтоді клуб згуртував багатьох людей, які віддають належне європейським цінностям, а також бажають вивчати англійську мову. Тут знаходиться два центри – центр «Вікно в Америку» і центр європейської інформації. Ось в такому ошатному такій кімнатці збирається дуже багато користувачів нашої бібліотеки. Чому тут багато, більше, чи в якому залі нашої бібліотеки? Тому що тут вивчається англійська мова за різними програмами. Завдяки отриманому гранту вдалося суттєво покращити матеріально-технічну базу центру. Навчання проходить у креативній формі, що сприяє покращенню засвоєння матеріалу. Щонеділі проходять засідання англійського розмовного клубу, щосереди проходять засідання англійського кіноклубу. Два рази на тиждень, згідно договору співпраці з територіальним центром, ми проводимо заняття для початківців з вивчення англійської мови. У центрі «Вікно в Америку» підтримують європейські традиції. Регулярно святкують Тиждень Європи у травні, Міжнародний день права, День толерантності тощо. Також проводять безліч різнопланових заходів, які зазвичай отримують схвальні відгуки відвідувачів бібліотеки. Нашим центром було проведено вечір американських танців, ми проводили джазовий вечір, ми проводили гурман-вечір «Все буде в шоколаді», ми проводили вечір хороших манер «Спроби полюбити сусіда». При центрі проводять консультації з питань отримання освіти у Європі та Сполучених Штатах, у перспективах написання грантового проєкту для людей з обмеженими можливостями, а також подальше згуртування учасників міжнародних програм. Наталія Якобсон, Сергій Ермаков. Телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївському міжнародному автовокзалі були помічені Дід Мороз і Снігуренька у супроводі співробітників ДАІ. Виявляється, у такий оригінальний спосіб правоохоронці вирішили привітати миколаївців та жителів області з новорічними святами та вкотре нагадати пішоходам про важливість дотримання правил дорожнього руху. Накануне новогодних праздников в областной центр приезжает очень много гостей, это жители небольших населенных пунктов нашей области, которые не совсем привыкли к интенсивному ритму жизни городскому. В связи с этим мы решили перед Новым годом с помощью Деда Мороза и Снегурочки людям, гостям города подарить не только лишь хорошее настроение, но также напомнить им о том, что необходимо всегда соблюдать правила дорожного движения, быть внимательным, быть осторожным. Щойно з'явились Дід Мороз і Снігуренька на приміській платформі, як до них одразу ж підійшли дві жіночки. Мовляв, а подарунки то де? Казкові герої разом з працівником ДАІ вручають їм світловідбиваючі стрічки і пам'ятки пішохода та вітають з Новим роком. Жінки вражені, говорять, правила знають і дотримуються. По пішоходу, по зебрі перехожу, і учу своїх дітей, учу своїх племянничиків, і учу внуків, щоб тільки ходили так. Неабияке здивування та щиро зацікавленість серед людей викликав такий неординарний новорічний рейд. От молоді люди поздравили з Новим роком і нас учать переходити правильно через дорогу. Все-таки зараз це дуже опасно переходити через дорогу і лишній раз напоминати це, спасибо їм. А поряд сидять жіночки, на свій автобус чекають. Кому віддадуть подарунки, вирішили відразу – дітям. Та передають свої побажання водіям, щоб поважали пішоходів. В останнє час дуже часто вони нарушають правила дорожнього руху. Особливо на пішохідному переході. Перейти невозможно дорогу. Вижидаєш, поки культурний водитель їде, а гонять всі страшне. Поліна розповідає, що навчена, як правильно поводитись на дорозі, та демонструє свої знання пішохода дідові Морозенку. Нужно посмотреть на світофор, переходить по зебрі і по спеціальним переходам. Як і годиться, казкові герої вручають дівчинці та її татусеві тематичні подарунки, світловідбуваючі стрічки. Ті обіцяють їх носити. А ось ці молоді хлопці зізнаються. Іноді порушують правила дорожнього руху і як пішоходи, і як водії. Але дідусеві обіцяють. Вести себе добре, переходити правильно дорогу і їздити правильно. Хочемо пожелати, щоб в наступному році все люди хранили своє здоров'я, так як життя одна, і соблюдали правила дорожнього рухання. З наступаючим Новим роком! Наталія Єчкалова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
А російські телеканали один за одним наввипередки розповідають, що в Україні нібито заборонили Діда Мороза і збираються його замінити Санта-Клаусом. А чи справді нас не привітають з Новим роком вже звичні нам казкові герої Дід Мороз та Снігуренька, дізнавалися наші кореспонденти. Щороку дітлахів приходять вітати Дід Мороз та Снігуренька, але чомусь цього року кажуть, що їх не буде. Ну разве ж можна відмінити наступление Нового года? Также невозможно отменить появление Деда Мороза. Ведь наши дети ждут именно Деда Мороза, именно 31 декабря. Російські журналісти кажуть, що Дід Мороза відмінили, бо він росіянин. Проте насправді не про яку заміну мова не йде. У новорічну ніч, як і завжди, малечу вітатимуть Дід Мороз та його онучка Снігуренька. Дід Мороз – це інтернаціональний образ. У мене ж браття везде. Є Дід Коляда Болгарії, Дід Мороз Білорусі. Ну, звісно, в інших країнах. Актер, який грає Дід Мороза вже багато часу, каже, що і цього року він вже вітав діточок-інтернатів у звичному йому образі. А з ним, як і завжди, була чарівна Снігуренька. З наступаючим Новим роком я поздравляю останні, ну, років 40, це точно. Це нічого не міняється, нічого не буде мінятися. Дід Мороз був, є і буде, тому що не можна із житті убирати сказку. І на сам кінець миколаївський Дід Мороз привітав всіх жителів міста і зауважив, що він вже всім підготував подарунки. Дорогі миколаївці і гості міста, з наступаючим вас Новим роком! Часи бігуть, проходять дні, таков закон природи. Я поздравляю вас, друзі, сьогодні! С Новым годом! С Новым годом, Николаев! Вас поздравляет Дед Мороз! Отже, чекаємо нашого чарівника та його онучку у новорічну ніч. Єлизавета Сікварова, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини. Своєрідним звітом перед земляками стала новорічно-різдвяна виставка, що відкрилася у виставковій залі будинку художника. Зрозуміло, звітували не картинами, а на словах. Втім, саме картини створюють справжнє свято і в душі, і в самій залі. На вернісажі побували Інга Хоржевська і Сергій Кравченко. Близько 100 робіт понад 50 миколаївських художників представлені в експозиції. Більшість з них на новорічну тематику. Деякі, зокрема, роботи Юрія Гуменного присвячені Різдву, але всі без винятку передають особливий зимовий святковий настрій. Голова Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України Олег Приходько поділився з земляками здобутками організації за вже майже минулий 2014 рік. Це і участь наших митців у всеукраїнських виставках, таких було 15 чоловік, і проведення в Миколаїві всеукраїнської виставки «Світ Божий як Великдень» – теж чимала і важлива робота. У 2014-му Олександр Покосенко, сьогодні старішина нашої спілки, отримав звання заслуженого художника України. Взяли участь митці і у суспільному житті краю. Ми вже зробили виставку продажу по Мощато. Ми допомогли, купили, я лично цим займався, купили теплого білля двойного на 85 комплектів, на 24 500 гривень. Отвез я в 79-ту мобільну бригаду. Купили шапки теплі, купили полувери такі, отдали. Це миколаївські художники як-то поучаствовали в цьому процесі. Відбулася за ініціативою нашої спілки в 2014-му ще одна важлива подія. Заснована премію імені народного художника України Андрія Антонюка. Вона отримала назву «Свіча роду». Раз у два роки премія в живописі і акварелі, тобто в тих матеріалах, в яких виставлявся Андрій Данилович, проводить раз в два роки тут ось такий премію-конкурс. Вона має бути всеукраїнська, так написали. Ну, обласна влада нас дуже добре підтримала. Так, і зараз стоїть питання, щоб це було бюджетне фінансування всеукраїнське.
Наступного 2015 року Миколаївська обласна організація Національної спілки художників України відзначатиме своє 45-річчя. Тож вже сьогодні будують плани, як це краще зробити. Планирую на следующий год сделать повтор издания книги с новыми работами, которая 45 лет организации будет в 2015 году. Николаев, 21 век. І щоб там не було, звісно, будуть виставки. Чи будуть вони відлунням непростої ситуації в нашій країні, чи повертатимуть нас до вічних ідеалів краси і миру, вони будуть. А сьогодні митці приєднуються до побажань миколаївцям зі святами і запрошують на свої виставки. Там відпочинете душею. В сім'ї покою в душі, уверенності в завтрашньому дні, фінансового благополуччя, здоров'я. И чтобы мечта, которая у каждого где-то живет внутри, она имела путь реализации. То есть человек должен с мечтой жить и должен ее реализовывать, чтобы она тогда жизнь наполняется большим смыслом. Новорічне диво має статися з кожним, так вважають у Миколаївській міській раді національних меншин. Отже, п'ятий рік поспіль напередодні новорічних та різдвяних свят організовують новорічну казку для дітлахів різних національностей. Також на свято запросили дітей військовослужбовців, учасників антитерористичної операції. Щоб подивитись чарівну історію про добру, ніжну та працьовиту дівчину, якій посміхнулась доля, у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі зібралось більше 400 дітей разом з батьками. Цього року актори театру поставили для миколаївської малечі нову музичну казку «Попелюшка». Дуже добре і дуже любиме. Я вирішила зробити тобі подарунок. Я хочу, щоб ти поїхала на бал. Яскрава вистава з безлічю справжніх чудових перевтілень захопила не тільки дітей, а й дорослих. Адже пригоди попелюшки зворушливі, а історія повчальна. Такі красочні костюми, красочне представлення. Дітки смотрели, були дуже увлечені. Дуже понравилось. Спасибо большое за пригласительний білет. Золушка була. Мені понравилась фея. А чим вона тобі понравилась? Тим, що вона добра. Під впливом романтичної історії у шестирічної Марусі з'явилась своя мрія. Я хотіла, щоб мій друг Давид, який мене любить, сказав це правду, щоб ми з ним поженилися. Як принц принцеса? Да, тому що він мене любить. Привітати гостей з Новим роком завітали Дід Мороз і Снігуренька. А представники молодіжного Євроклубу «Діалог» провели з дітлахами цікаві розважальні конкурси. Це дуже цінно не тільки для нас, для взрослих, і, звісно, в першу чергу дітей, і не тільки тих, які отримують подарунки, але й для тих дітей, які проводять ці сценки, допомагають дітям поіграти, їм теж це цікаво. Після завершення святкового дійства організатори подарували кожному маляку солодкий подарунок. Придбати солодощі допомогли миколаївські підприємці та Асамблея національності України. Благодаря їхній допомозі було закуплено дуже багато подарунків на шоколадній фабриці Ніколаєва. Я вам скажу даже более, мы, начиная с этого года и, дай бог, в следующем году, все мероприятия, всю непосредственную литературу или какая-то типография, все будет закупаться специально только в Николаеве для поддержки наших предпринимателей. Діти радіють, батьки щасливі. Говорять, святкове дійство повернуло їх у дитинство. Спектакль чудесний, музика, актери, все вот эти приемы, движения, хореография. И в меру современно, и в меру показали все традиции нашей старой сказки «Золушка». Очень красиво, и организаторы молодцы, что, потому что в такое трудное время для сейчас Украины и в области, что происходит напряженка, для детей очень хоть они, развитие какое-то, что они получили массу удовольствия. Наталія Ячкалова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. А у відділі з питань фізичної культури та спорту Миколаївської облдержадміністрації відбулась церемонія нагородження найкращих спортивних журналістів «Корабельного краю» 2014 року. Цей традиційний захід розпочався дуже зворушливо.
наші колеги разом з головним персонажем новорічних свят Дідом Морозом оплесками зустріли героя-десантника Олександра Терещенка, який, захищаючи рідну землю від російської навали, зазнав тяжких поранень. Активний член Асоціації спортивних журналістів, один з лідерів спартакіади засобів масової інформації, Олександр, опинившись серед друзів та однодумців, не приховував емоцій. Дід мислено просматривав там якби всі спартакіади, починаючи з першої, коли ще з сином приїжджав, був він маленький, там бігав з м'ячом, зараз він вже сам там участвує, місце міняє іноді в спартакіаді. Поэтому якби, ну, дуже такі трогательні, теплі воспоминання. Миколаївське відділення Національного олімпійського комітету України внесло ім'я Олександра Терещенка до зали олімпійської слави. Найкращою спортивною редакцією телебачення стала редакція Миколаївської обласної державної телекомпанії. До цієї колективної знакової перемоги ми додали і особисту звитягу. Один з авторів програми «Миколаївщина спортивна» Вадим Кучмій переміг у номінації «Кращий спортивний тележурналіст». Відчуваю, що це невеличкий крок, щоб долучитися до цієї когорти відомих людей, які висвітлюють спортивні події в нашому місті, в Україні. І дякую вам, Сергію, що починаючи з операторської роботи, я висвітлював певні події спортивні в нашому місті. Найкращою газетною спортивною редакцією стала редакція газети «Миколаївські новості». Серед інтернет-видань перемогу здобули «Преступності нет». Переможцями особистих номінацій стали Віталій Сінявський, Вадим Сірий, Олександр Двойнісюк. Свої відзнаки отримали Борис Аров, Олександр Кремко, Анатолій Чайковський, Юрій Малишев, Олена Кураса, Гліб Первов та інші наші колеги. Ну, це люди, які складають таку нашу базу журналістську, і люди, які розбираються в спорті. Церемонія нагородження завершилась підсумком 15-ї обласної спартакіади засобів масової інформації, в якій перемогла команда Миколаївського кабельного телебачення. Свою перемогу кабельники присвятили Олександру Терещенку. Збірна телеканалу «Миколаїв» вперше в своїй історії увійшла до квартету найкращих журналістських команд області. Сергій Разумяк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини від наших кореспондентів. Дякую, що залишаєтесь з нами. Бажаю вам приємних новин і гарних свят. Хай щастить! За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області у неділю 28 грудня хмарно, вночі сильний сніг, заметіль. Вранці та вдень без опадів, ожелить, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний, 15-20 метрів за секунду. Температурні показники в Миколаєві – вночі мінус 4, мінус 9, вдень мінус 4, мінус 5 градусів. По області вночі мінус 4, мінус 10, вдень мінус 4, плюс 1 градус.